Інвестор і громада, співпраця, здоровий глузд чи амбіції. Мова про Хустське Крайниково, його громаду, інвестора та будівництво нового асфальтобетонного заводу. Якраз цю земельну ділянку інвестори вподобали собі для будівництва асфальтобетонного заводу. Як бачимо, тут роботи стартували, однак наразі припинилися. Місцеві побачили, що на околиці села невідомі почали земляні роботи. Занепокоїлись і почали з'ясовувати, хто, що, чому і навіщо. Виявилось, що у забудовників є мета – звести тут завод з виробництва асфальту. Людей, зокрема, обурило те, що жодних громадських слухань з цього приводу у селі не проводили. Відтак інвестор припинив усі розпочаті роботи і забрав техніку із Крайниковської землі. Ніякого рішення, ніяких бумаг, абсолютно нічого не представили. Голова села заперечує. Голова села каже, що він заперечує, що він нічого не знає, ніхто ні поліцію не визиває, що там на землі робиться. Спершу люди зібралися самі і навіть створили ініціативну групу, до якої увійшли передусім ті, хто проти будівництва. Однак у селі є жителі, які за забудову, та багато тих, котрі зайняли нейтральну позицію. Останні прагнули з'ясувати ситуацію як таку і лише потім прийняти рішення. Для них питань було більше, ніж відповідей. Щоб цей завод пройшов всі юридичні станції, як мають бути, де він буде знаходитися, куди буде платити податок, як він буде це строїти. Власне, аби розкласти всі крапки над «і», голова села і зібрав селян на збори. Тут є представник інвестора, які хочуть будувати цей завод, є представники із районної ради, є з адміністрації. Ми це все зараз донесемо до громадян на зборах, все розкажемо. Зала будинку культури була вщент переповнена людьми. Спочатку обрали голову і секретаря зборів, щоправда, доволі бурхливо. Та і загалом зібрання пройшло на емоціях. Люди забували про культуру і повагу один до одного. Люди добрі, ми хочемо слухати один одного, чи що? Зрештою, час від часу вони затихали. Перед ними виступили представники районної влади та інвестор, які відповіли на усі запитання селян. Щоб ми орієнтувалися на секундочку, капітальний ремонт однієї дороги, можливо, спеціаліст одного кілометру дороги, можливо, спеціалісти мене поправлять, вартує приблизно 3 мільйони гривень. Ну, це колосальний ресурс. У нас, якщо брати, наприклад, Крайниково, зараз це десятки кілометрів доріг. Звідки взяти ці кошти? У нас їх немає. Інвестор обіцяє побудувати дороги і допомагати селу у розвитку. Натомість просить громаду дати дозвіл на будівництво сучасного мобільного асфальтобетонного заводу. Позаяк дорожня компанія, яку представляє забудовник, не лише будує дороги, а й самотужки виготовляє необхідний матеріал. Крім того, після того, як завод запустять, з'являться нові робочі місця із гідною зарплатнею. Середня заробітна плата 12-15 тисяч, так як говориться, ну, середній, буде до 20 і вище. Це 80 чоловік всього? Ні, це основна маса. Плюс там будуть механізатори, які дашь. Мені було поставлено умови, щоб була обов'язково місцева реєстрація. Обов'язково. І це десь орієнтовно, я вам скажу, по подоходному налогу, це плюс 500-600 тисяч в місяць. Місяць у вашого села. Так звані переговори між селянами та інвестором тривали не одну годину, адже думки громади розділилися. Інвестор запевнив, що конструкція заводу сучасна, французька і жодних шкідливих викидів у навколишнє середовище не буде. Крім того, споруда мобільна і працюватиме в селі тільки під час будівництва тутешніх доріг всього кілька років. Візьми 60 чоловік на роботу, дай їм зарплату 10 тисяч і зроби дорогу. Ми хочемо, щоб біля дітей було правильно свіже повітря. Перше, чистий воздух, це має бути обов'язково. Аби була вода чиста, не мусор і не асфальт. І чорне повітря ми не хочемо не вдихати. Зробіть нам площадку, де діти будуть віддихати. Ми хочемо п'ятизвіздочні гостиниці, ресторани і все остальне. Вопросів немає. А як вам їхати? Я хочу вас чуть-чуть поміняти ваше мнение. Ті старі заводи, які ви бачили, да, дійсно, вони екологічно вредні. Чому? Тому що вони працювали на печному топливі. Они работали с мазутами, они работали с гудронами.
Сейчас це все запрещено. Тігран Кучерян також перепросив перед громадою за те, що з самого початку не вів діалог на громадських слуханнях. Однак окремі селяни словам не вірять і хочуть фактів, аби повністю зняти питання по екології. Ці факти забудовник пообіцяв надати згодом. Який був наш компроміс? Який був наш компроміс? Значить, компроміс був такий, що Василю Івановичу організувати депутатів, і кожен із депутатів на своєму округові, тому що кожен депутат, у вас є 14 депутатів, 13 депутатів, ну 14 того нема. Кожен має провести роботу і знати думку громади. За дві години 250 чоловік проголосувало за те, щоб, не дай Бог, був завод асфальтний між нашими селами. Чекають, що 18 чоловік лише за. Ви коли ходили підписувати, ви казали, ми підписуємо за того, кого проти. Я не чув, що ви десь казали, що і за, і проти, та руку за щось підписують. Не треба розказувати людям теж дві казки, що усі люди зрозуміли, що... В результаті тривалих дискусій компроміс знайшли. Рішенням зборів створено нову ініціативну групу, до якої увійшли четверо тих, хто за будівництво асфальтобетонного заводу, і четверо, які проти. Голова села, інвестор, а також по представнику з райради та райдержадміністрації. Протягом цього тижня ми із вами, представниками групи, опрацьовуємо ті всі питання болючі, шукаємо для себе всі ті відповіді на питання, які сьогодні ви порушили, опрацьовуємо ті пропозиції інвестиційні, які згідно меморандуму ми мали би прописати, приходимо сюди, чуємо для себе думки вже робочої групи нової, створено, скажімо так, із різних груп, і приймаємо остаточне рішення тут разом усі.